Закарпаття залишається серед лідерів України за показником євроінтеграційного економічного розвитку. В загальному рейтингу України область посіла 6-ту сходинку, хоча й втратила 3 позиції порівняно з 2014-тим. Про це говорять дослідження, що проводились за сприяння Європейського Союзу. Як Україна зараз імплементувала угоду з Європейським Союзом уже якийсь час, хотіли перевірити, як це все відбувається і реалізовується на місцях, але в доволі вузькому такому секторі економічна частина угоди з ЄС. В перших 2 роках у нас якби завжди вища позиція. Далі відбувається хай на 1-2 пункти, але зниження, відповідно, воно вплинуло на загальну ситуацію в 2016-му. Але інша справа, що саме 2016 рік, він таких має такі от характерні показники зниження для майже всіх регіонів України. Результати 2016 року здебільшого відображають економічну ситуацію в країні, переконані фахівці. Саме ж дослідження складалося із 2 блоків. В першому вивчали субіндекс торгівельно-економічних зв'язків. Тут Закарпаття має хороший рейтинг в частині експорту товарів до країн ЄС. Коефіцієнт зовнішнього обороту регіону, співробітництво у питаннях сільського та зеленого туризму. Найгірші ж показники були по кількості суб'єктів господарювання, яким надано право експорту харчової продукції тваринництва до країн ЄС. Крім того, індекс інвестиційної відкритості регіону для ЄС. Я зараз поясню, що це мається на увазі. Також не дуже хорошим був показник частка накопичених прямих інвестицій нерезидентів з ЄС в області в загальному обсязі інвестицій області. Другий блок дослідження – рівень підтримки євроінтеграційного поступу владою на місцях. Згідно постанови Кабінету міністрів на місцях, області мали створити плани заходів імплементації угоди з ЄС. Закарпатська область – одна з тих, яка такий план заходів має, реалізовує та систематично звітує, запевняє координатор проекту. Однак основна мета дослідження – не тільки дізнатись загальну картину, власне, знайти проблемні ділянки в роботі та виокремити шляхи вирішення. Для відновлення позитивної динаміки в нас є таке побажання, зауваження до голови Закарпатської ОДА ініціювати доопрацювання регіонального плану заходів з імплементації угоди про асоціацію з урахуванням специфіки регіону. Управління зовнішньоекономічних зв'язків, інвестицій та транскордонного співробітництва Закарпатської ОДА підготувати інформаційно-аналітичні матеріали стосовно розвитку напрямів торговельно-економічних відносин з ЄС. Оце те, що власне цікаво може бути для інвесторів. Дослідження проводилося за сприяння ЄС в рамках проекту «Індекс євроінтеграційно-економічного поступу. Оцінка економічних реформ в регіонах України на шляху до впровадження зони вільної торгівлі з Європейським Союзом».